Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, розпочнімо нашу сьогоднішню зустріч молитвою до Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби, діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благої душі наші. Пресвята Богородице, провадь нас. Ісусе, будь з нами. Нелегко є говорити про зраду. Нелегко є говорити про каяття, якщо воно є переповнене відчаєм. Нелегко є говорити про трагічну смерть. По-різному ми можемо говорити чи переживати ці речі. Якщо це особа, яка не доторкається до нашого життя, то ми можемо осуджувати, можемо оцінювати, можемо нарікати, можемо бунтуватися. Або можемо байдуже пройти повз життя цієї людини. Інакше є, якщо це людина, яку ми любимо, людина, яка належить до нашої родини, ці трагічні речі завдаватимуть нам глибокого болю. Я думаю, що такими вони є теж для учнів Ісуса, для апостолів. Навіть євангелісти, коли пишуть про Юду, з однієї сторони наголошують, що він був одним з 12. Тобто Ісус вибрав його, щоб він перебував з ними. Ісус вибрав його для того, щоб цілковито віддатися йому, розділити своє життя з ним. І Юда прийняв це на початку. Коли додають, і зрадив його, і знаємо, що Євангелії написані вже набагато пізніше, ніж сталася ця подія. І ті, хто писав, вже знали, що одним з учнів сталася ця зрада. І тому додають, і зрадив його. А це є глибоким болем. Тому що так, як Ісус любив Юду, так само і ті, які перебували з ним, любили його. Щоб зрозуміти, чим є зрада, ми мусимо зрозуміти, коли вона може наступити. Тобто, до чого є прив'язана зрада? Зрада може відбутися тільки там, де існує любов. Поза любов'ю ми не можемо говорити про зраду. Про зраду Юди ми можемо говорити, тому що між Юдою і Ісусом існувала глибока приязнь. Навіть тоді, коли Юда прийшов, щоб видати в Оливному городі Ісуса, Ісус до нього звертається приятелю. Тобто між ними була глибока приязнь. Де відбулася зрада? Можемо сказати, що вона відбулася в Оливному городі, тоді, коли Юда прийшов і поцілував Ісуса. Або можемо ще сказати, що вона відбулася трошки швидше, тоді, коли Юда прийшов до первосвящеників і сказав, що я вам його видам. Євангеліст Іван наводить нас на думку, що зрада відбувається трошки в іншому місці, в серці Юди. Тоді, коли Ісус обмивав своїм учням ноги, каже, і ви чисті, та не всі. І він тут мав на увазі Юду, який мав його зрадити.
Очевидно, коли в нього зродилася ця думка, якщо на початках, коли Ісус покликав його, і покликав його, що він перебував з ним, і Юда з любов'ю відповів на покликання Ісуса. Це сталося в Капернаумі, тоді, коли він там говорив, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той буде мати життя вічне, я воскрешу його в останній день. От хто споживає моє життя, той буде жити вічно, той не помре, Ісус каже. А від смерті перейде в життя. Дуже багато учнів сказали, що жорстока це мова. Хто може її слухати? І в тому часі також з серцем Юди що стається. Він хоч зовнішньо перебуває з Ісусом, але внутрішньо вже є розділений. То він вже починає противитися Ісусові. І це тоді Ісус каже своїм учням, хіба я не вибрав вас 12-х? От Божий вибір є незмінний. Та один же з вас – диявол. І тут виразно кажеться в 71-му вірші, що він говорив про Юду, сина Іскаріота. Бо той один з 12-го, дивіться, як часто підкреслюють євангелісти, один з 12-го. Хтось, хто був, є їм близький. І тут десь можемо відчути оцей біль євангелістів. Один з 12-го і мав його зрадити. Тобто десь вже носить в собі цю думку, зрадити Ісуса. Чи та один з вас – диявол. Можна трошки навіть налякатися цього слова. Але також і Петра Ісус назвав «Геть від мене, сатано». Бо ти не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське. Тоді, коли Ісус говорив про свою смерть, і Петро хотів вести Ісуса вже своєю дорогою, один з вас – диявол. Тобто слово «диявол» що означає? Той, що скаржує, той, що стає поперек, той, що противиться. Це ж противник. Той, що очорнює. Тобто оця незгода з діями Ісуса. Десь тут ми бачимо, що Юда починає вже не розуміти Ісуса. І чому він починає не розуміти Ісуса? От коли ми починаємо не розуміти когось, ми починаємо не розуміти когось, коли перше або чиїсь вчинки не згоджуються з нашими очікуваннями, от ми комусь віримо, ми комусь довіряємо своє життя. І раз дивимося, ця людина не така, як я десь сподівався. Ця людина не сповнює моїх очікувань. Десь бачимо, от тут сталася оцей перелом в серці Юди, він починає, тобто, або не розуміти Ісуса і перестає йому вірити, або він дивиться на Ісуса і мав відносно Ісуса якісь свої очікування, Ісус не йде тією дорогою, як він це бачив. Щоб зрозуміти краще Юдину зневіру, давайте приглянемося, якою була віра Юди. От ким був Ісус для Юди? Це питання, яке теж стало переломним в житті апостолів, Ісус ставить в околиці
Филипової Кесарії своїм учням. На початку він питає своїх учнів, що думають про нього люди. Тобто, за кого мають люди сина чоловічого. От він на початку цікавиться, чи так насправді учні знають, що думають люди про Ісуса. Знаєте, в тому вже часі по-різному думали про Ісуса. Очевидно, вони вибирають, можна сказати, найкращі відповіді. Одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. І тоді Ісус їм ставить дуже глибоке запитання. Я думаю, що це питання теж має звучати в нашому серці. На вашу ж думку, до них каже, хто я? Очевидно, в Євангелії від Марка і в інших Євангеліях учні десь мовчать, озивається в імені всіх Симон Петро і каже, «Ти Христос, Бога живого Син». І Ісус тут йому підкреслює, що так насправді це не твоє серце до цього дійшло. Це десь Отець Небесний тобі відкрив цю таємницю. Ми знаємо, що таємниці Царства Божого, таємниці теж свого життя Ісус відкривав своїм учням. І до цих таємниць також мав доступ Юда. Ісус був перед ними відкритий, щирий тим, ким Він є. Тобто тут Петро визнає Ісуса, можна сказати, Богом, Господом. Ти є Господь. Ти є Господь. Тобто Господь – це той, хто дав нам життя. Той, в кого є життя. Той, який ділиться з нами своїм життям. Наскільки глибоке це було зрозуміння, ну, ми ще не знаємо. Знаєте, ми знаємо, що в часі Христових мук, страждання в Оливному городі, теж тоді, коли вже був бичований, катований, помер на Христі, важко їм було про це пам'ятати, що Ісус є Господом життя. Всі вони зневірилися, хто зрадив, хто просто опустив його, повтікали. Відійшли всі від Ісуса. А якою була віра в Ісуса Христа Юди? От ким був так насправді для Юди Ісус? Є два такі слова, якими найчастіше учні зверталися до Ісуса. Одне – вчителю, а друге – Господи. Але якщо прослідкуємо все Євангеліє, ми ніде не знайдемо, що Юда звертається до Ісуса як Господь. То, що Юда визнає його Богом. Навіть тоді, коли всі учні кажуть до нього Господи, Юда все рівно каже вчителю. Можемо себе запитати, чому Юда зрадив Ісуса. Тобто бачимо, що зрада почалася в серці Юди. Десь такі думки йому насилав, чи впихав його серце диявол. І він в певному моменті згодився вже на ці думки. Тобто це не було натхніння Святого Духа. Це не було натхніння Божого Духа. Це не була Божа воля, що Юда мав зрадити Ісуса. Бо навіть якщо би всі учні були вірні Ісусові, залишилися при Ісусові, то я думаю, що первосвященник, ті, які ненавиділи Ісуса, ті, які хотіли його зловити, вбити, вони все рівно би послали якихось своїх шпигунів. Вони ж посилали
за ним своїх посланців, щоб шпигували за Ісусом. Все рівно вони би знайшли, тим більше, що, по-перше, Ісус ні від кого не ховався. І Ісус постійно йшов молитися, можна сказати, на одне й те саме місце. Це було дуже легко його вислідити, припильнувати, щоб його потім там, в Оливному городі, зловити. Тобто, так насправді, щоб Христос був виданий, не потрібно було, щоб це робив хтось з найближчих його друзів. Не потрібно, щоб це Юда зробив також. Але чому він це робить? Чому він це робить? Тобто, якщо він визнає Ісуса тільки вчителем, десь в його серці не відбувся цей розвиток, це зростання. Він заблокувався в своєму розвитку, навіть бачачи те, що Ісус робить. Навіть досвідчуючи на собі оцю силу, яку Ісус йому дав, бо вони йшли, проповідували в імені Ісуса. Вони виганяли бісів, уздоровляли. Юда це робив так само. Він мав оцей досвід уздоровляння, проповідування і так далі. Бачите, бо це є влада. І він десь розумів, що ця влада була дана Ісусові. Через Ісуса вони отримували цю владу. Ну, тому що іменем Ісуса біси їм корилися. Вони, коли повернулися, з радістю про це Ісусові оповідали. Але навіть досвідчуючи оцю любов до людей Ісуса, цю турботу людей до Ісуса, юдине серце заблокувалося, щоб визнати Ісуса Господом. І дуже часто Ісус проповідував чи казав, відпускаються тобі гріхи твої. Тобто він дуже виразно вказував на те, що він є Богом. Фарисеї в це не вірили, і книжники, бо питали Ісуса, яким авторитетом ти це робиш? Хто дав тобі це робити? Очевидно, Ісус їм не відповідає, тому що вони не приймали тих, хто приходили в імені Божому. Навіть Івана Хрестителя вони відкидали, не приймали. Це така закритість їхнього серця на Божий голос була. І чомусь, бачимо, це сталося в серці Юдиному. Юді було дуже тяжко повірити, що Ісус є Господь. Він завжди його величав вчителю. Тобто Ісус був для Юди тільки вчителем. І тому в його серці відбулося оцей бунт. Що Ісус каже, що він рівний, робить себе рівним Богом. Той самий бунт, який був в книжників, в фарисеїв. І тому, мабуть, він іде на їхню сторону. Тому що він дуже чується в своїх думках. Він бачить Ісуса тим, ким вони його бачать. Навіть якщо він повірив, що це є Месія, можливо, той політичний Месія, який прийшов, щоб визволити ізраїльський народ із неволі римської, неволі цієї політичний визволитель. От, таких Месій, я думаю, ми очікуємо ті сподівання якоїсь такої постаті, яка прийде і упорядкує політичне, суспільне життя. Такою твердою, міцною рукою. Ми зараз очікуємо. Бачимо, скільки разів ми вибираємо і потім розчаровуємося. І коли десь Ісус, можливо, не сповнював ці очікування, Юда, мабуть, рішив, щоб його зрадити.
А можливо, Юда і вірив, що Ісус є цим Месією. То він думав, тоді, коли він зрадить, от може бути така думка, що тоді, коли він Ісуса зрадить, Ісус десь в спілкуванні разом з найвищою радою, дійдуть до якоїсь спільної думки, спільної згоди, і от відбудеться якесь примирення між ними і Ісусом. Можливо, ну, невідомо, що творилося в серці Юди. Але це, що не тільки Юда мав ці сподівання, навіть учні, якщо бачили вже в Ісусі Господа, все рівно вони жили цими сподіваннями, що Ісус має бути тим, котрий відбудує царство Ізраїлю. І ми читаємо в Діянні апостолів, в першому розділі, шостий вірш, тоді, коли Ісус після вже воскресіння прийшов до них перед своїм вознесінням, і тоді, коли вони разом зійшлися, вони питають Ісуса: «Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлєве царство?» Бачимо, оця думка в серцях апостолів, це розуміння таке політичного визволення, не визволення набагато глибшого, визволення з неволі темряви, диявола, зла і так далі. Тобто, що Ісус є Господом, Він панує над всім злом, панує теж над смертю, Він може подолати смерть. Учні в це також не вірили, бо теж, коли Ісус страждав, вони повтікали, вони його залишили. Але щонайменше, бачачи діяльність Ісуса, їхнє серце зростало. Їхнє серце було відкрите, щоб зростати. А серце Юди, бачимо, замкнулося. Хоч Ісус намагався йому це відкрити, от Юда цілковито закрився. Питання, чи зраджуючи, видаючи Ісуса первосвященникам, Юда думав про те, що він видає його на смерть? З однієї сторони мав знати про це, тому що первосвященники вже собі постановили, навіть після того, як Ісус оздоровив Лазаря, чи повернув до життя Лазаря, воскресив Лазаря, вони постановили, щоб його вже вбити. Я думаю, що Юда про це знав. Тому десь видаючи їм в руки, він знав, що вони постановляють його вбити. Але так виглядає, що все ж таки якусь надію Юда мав. То він не думав, що вони його заб'ють. Що нам на це вказує? От тоді, коли вони його засудили, видали Пілатові на розп'яття, коли Юда зрозумів вже, що Ісус буде розп'ятий, тобто що Ісуса засуджують на смерть, і Він помре. Юда тоді повертає ці гроші. Це теж вказує, що гроші не були основною причиною того, що Юда зрадив. Тобто причина, так як ми вже десь розглядали, набагато глибша. Юда бере, повертає гроші первосвященникам і кається перед ними. Але це каяття Юди, воно не тільки перед людьми, які є переповнені злом. Гріх нас робить спільниками диявола. Ісусове покликання не відбудовувати політичне царство, а відбудувати людське серце, тобто повернути, залікувати цю рану роз'єднання відносин чи стосунків між людським серцем
і Божим серцем. І розпач є наслідком того, що, мабуть, Юда вірив більше в силу зла і смерті, аніж в Ісусову силу. І йому було дуже важко стати перед обличчям Ісуса, щоб отримати назад життя. Так, як це зробили інші апостоли, хоч всі залишили, зрадили Ісуса. Але кожен, повернувшися до Ісуса, отримав назад якби підтвердження того самого покликання, яке він мав. А чи ви думаєте, що для Юди там місця не було? Там було місце теж і для Юди. І щоб Юда повернувся, прийшов і не ховався в самотності смерті. Так, мабуть, дуже глибокий біль переповнював його серце. Але він почав ховатися в самотності смерті. Думав, що смерть заховає його цей біль, цей встид. А цим самим став на стороні яких? На стороні тих, які спонтувалися проти Божої любові. Тобто це не було призвання Юди. Це не було покликання Юди. Бо не заради цього мав віддати своє життя Юда, так як сучасні художні твори пробують змалювати чи оправдати Юду. Ми намагаємося якось історію життя цієї людини оправдати. Насправді не це було, не віддати своє життя злом. Бо якщо віддати своє життя так, як Ісус віддав, то кому віддає своє життя Ісус? Ісус, умираючи, віддає своє життя. Отче, в руки Твої віддаю Духа Мого. Тобто покликанням Юди було віддати своє життя в руки Небесного Отця. А він віддає своє життя тим, які не живуть любов'ю, а живуть розпачу. Тобто віддаючи себе розпачу, бо диявол живе розпачу. Диявол живе вічним відчаєм, вічною розпачу. Тобто це не було призначення Юди. Що з його життям? Знаєте, так насправді ми не знаємо, що з його життям. Ісус віддав, перший Ісус полюбив всіх і до кінця їх полюбив. І Божа любов є незмінна. Ісус любить всіх нас, чи ми приймаємо, чи ми не приймаємо Його любов. Ісус віддав своє життя за всіх. І теж на хресті Ісус молиться за всіх, Отче, прости, бо не знає, що роблять. Тобто мусимо віддати життя Юди і його трагічну смерть. Як можливо, життя всіх тих, яким важко вірити в Бога. Я пам'ятаю, стояв біля однієї людини, і родина дуже хотіла, щоб я прийшов, посповідав, ділив тайну єлеопомазання. І це була мудра людина, це був професор, який викладав десь там на одному з університетів Англії. Я так, стоючи перед ним, десь кажучи, от ділячися, що вділяючи тайну єлеопомазання, багатьом людям це помагало. Я бачив ці оздоровлення. Він мені таку дивну річ каже: отче, воно помагає тим, що вірять, але я не вірю. Я не вірю. Це такий добровільний вибір не вірити, що Бог може торкнутися мого серця, що Бог може уділити мені своє милосердя. Але тому, що Ісус молився за всіх, знаєте, ми віддаємо
життя Юди і життя всіх тих віддаємо в руки Божого милосердя. Тільки Господь знає хвилі чи секунди, останні хвилини, останні секунди життя кожної людини. Тому ми не маємо права осуджувати нікого, як би людина своє життя не закінчила. Все маємо віддати в руки Божого милосердя, бо наше життя є також в руках Божого милосердя. Амінь. Для молитовного читання Божого Слова пропоную вам два фрагменти з Євангелії від Матея, 8 розділ від 18 по 27 вірш, і також наступний фрагмент Євангелія від Матея, 26 розділ з 20 по 29 вірш. А зараз віддаймо себе в опіку Матері Божої, щоб вона завжди берегла і провадила нас. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Спавителя душ наші. Пресвята Богородице, спаси нас, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу і Божого вам благословення!